Я попросил ваш муж передать вам, что он жив-здоров, с ним все хорошо, записал для вас видео, вот, но он находится сейчас в плену в России, чтобы вы не переживали. В России? В России, так? Да, в России, да. Андріана Бойчук чекає свого чоловіка з полону майже 3 місяці. Каже, він перестав виходити на зв'язок 14 липня. Про те, що Сергій у полоні, жінка дізналася від його побратимів. Згодом їй подзвонили російські пропагандисти. Подружжі дозволили обмінятися відеозверненнями. Ось яке відео для неї записав Сергій. Привіт, кохана. В мене все добре. Не обіжають, годую. Все добре. Скоро повернусь додому. Андріана також відзняла відео для свого чоловіка. Ми тебе дуже раді бачити. Що ти живий, що ти здоровий. Надіюся, що ми швидко з тобою зустрінемось і зробимо те, що ми з тобою так довго планували і мріяли. Ми тебе, синочком, дуже сильно любимо. І дякую Богові за те, що я маю такого чоловіка. Жінка пригадує свою розмову із Сергієм перед полоном. Чоловік подзвонив 12 липня. Каже, попередив, зв'язку з ним може не бути. Він подзвонив до мене і сказав, що я на тиждень, можливо, пропаду, щоб ти не переживала, що такий можливий варіант, що мене не буде тиждень. І я його попросила одне. Кажу, щоб хлопці твої, хоча б мені дали знати, що і як. Що з тобою все добре. І тоді така, я кажу, це дуже просто довго прощалися. Це якесь таке було прощання, таке враження, ніби ми щось відчували один з одним. Я пам'ятаю, плакала в той день дуже багато. Просила, щоб він йшов, я не знаю чому. Разом із Андріаною на Сергія чекає їхній маленький син Ілля. Хлопчику 4 роки. Жінка опублікувала у Фейсбуці відео із ним. Розповідає, зараз Ілля її підтримує найбільше. А твій тато? Полоні. Полоні, так? Я, тато і мама. І наш тато що пішов робити? Покататись. Захищати? Україну нашу. Поверніть. Додому нашого тата. Я пам'ятаю, сиділа, плакала, він прийшов до мене і каже, мама, не переживай, з татом все добре. Я не знаю, що з ним сталося, але з ним все добре. Ця дитина 4 роки, яка заспокоює маму свою, через те, що мама не може ніяк себе взяти в руки. Андріана каже, аби Сергія якнайшвидше обміняли, дзвонить на гарячі лінії установ, які займаються пошуком зниклих військовослужбовців. Потрібно те кричати, що в нас ще є полонені, за них теж треба боротися, їх теж треба обмінювати. Андріана та Сергій знайомі з дитинства, а разом 5 років. Каже, зараз її найбільша мрія – обійняти коханого. Я вірю і надіюся, що все буде добре, що він швидко повернеться, що його обміняють, що це вже ми просто забудемо, як страшний сон. Коли зустріну, то дуже сильно обійму його і подякую просто за те все, що ми маємо. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль.